дорога сюди – тільки поле. У лісі, що за 30 кілометрів від Тернополя, за селом Іванківці, живе Ярослав Рибак. Йому 84 роки. До лісу переселився у 90-х. Суспільне вже розповідало про чоловіка 2 роки тому. Показуємо йому сюжет. Зроблю голосніше звук. На запитання про його життя він відповідає. Я вже забув. Дідусь живе у будівельному вагончику, який привезли волонтери, каже сільський староста Володимир Корнотяк. За його словами, дідусь раніше не мав навіть паспорта. Документ допомогли оформити. Тепер він отримує пенсію. Він з села Залістів родом. Він сюди переїхав, тут його жила мати, і він переїхав, та мати його хворіла, і він сюди переїхав до неї жити. І так він тут залишився. І тут вже він більше 20 років тут живе. Пан Ярослав має закінчених 2 вищі освіти. Він працював викладачом в ДЕСАФі в Залузецькому. Потім після цього він працював на цегольні в селі Залісті. Володимир Корнотяк каже, пропонував Ярославу Рибаку переїхати у Залісті, де досі є його будинок. Та чоловік відмовляється виїжджати з лісу. У цій напівзруйнованій хаті колись жила мати Ярослава Рибака. Збереглася лише криниця. Криницю відремонтували. Раніше пан Ярослав ходив приблизно десь до 5 кілометрів по воду ходив. Про своє господарство Ярослав Рибак розповідає охочіше. Має корову, бичка, курей та кицьку. Дідусь показує свою корову. Дивися, яка м'ягенька, йди помацай. Скільки років тій корові вашій? Десь 4-5 йде. Він каже, готовий обміняти корову на іншу, яка б давала молоко. Треба поміняти на яловку, на телицю, на якусь. Та чим ви харчуєтеся тут? Бараболями. А бараболі ті, що самі виростили? Так, багато маю, треба тобі, кілько тобі треба. Ярослав Рибак показує свій город. А тут маю цибулю посаджену і посіяну. Отут маю часник. Тут той, що зимовий, так, часник? Ага. Чоловік розповідає, сіє також буряк і моркву. А цю грядку, каже, планує засадити цибулею. Ти давай мені скинь. Більше куда? Мені там не горни. Наш ти мені там горниш. Дідусь запитує про війну, про місто Дружківку Донецької області. Розповідає, працював там шахтарем. Якби не вік, каже, пішов би захищати Україну. Ніхто. Звичайно, хотів би служити, але нехай мене візьмуть. Бо я з острова змійний, там той острів зайняли якось, повигонили мусора. Крим чогось діставили, пішли на Донбас, а він тепер обстрілює нас із Криму, із Донбасу, і Раденмар, чи туди дивитися, чи туди дивитися. Я казав, вперед взяти Крим. Дідусь каже, його хвилює доля України. Перемога буде наша. Лілія Лобур, Андрій Міць, Суспільне новини, Тернопільщина.